Близько 40 працівників підприємства «Агроланівці» зібралися біля стін обласної державної адміністрації для мирного пікету проти закриття ферми. Люди вимагають, щоб керівництво області дослухалось до них та прийняло рішення про подальше функціонування підприємства. Вже близько півтора місяці триває блокада ТОВ «Агроланівці», яку влаштували незадоволені жителі міста Ланівці. Аргументують це поганим запахом, який спричиняють відходи від виробництва. Натомість працівники протестують проти закриття підприємства, адже іншу роботу зараз знайти вкрай важко. Заробітна плата влаштовує, і виїжджати за кордон вони не збираються. Які підстави того, що хочуть закрити ваше підприємство? Вони говорять, що там ми забруднюємо річку, їм воняє, але вже там не воняє. Ніхто там не забруднює річку. Там з самого початку все було зроблено так, що є ями, так, цю гноївку, це все накрито. Землі не йде нічого. А запаху вже нема. А чи багато людей є у вас, які хочуть закрити ці підприємства? Небагато. У нас? Ну, у вас? В Ланівцях маєте на увазі? Ні. Чоловік 70, не більше. Вони тільки роблять таку показуху. Там показуху. Вони роблять показуху. Ці пенсіонери, ті, що нігде ніхто не працює. А ті, що працюють, вони не мають коли йти на ті. Бо ми працюємо. Я півжиття там проробила. Як же ж я піду на ту акцію? І ми получаємо зарплату. У нас підприємство працює. Зараз через дві неділі почнеться посівна. Нас не допускають. Нас заблокували, нас не допускають. Не дай Бог, людина заслабла. Чи що, то навіть скоро не може заїхати. Так. Вони зі всі виходи і виходи позакривали. Не дають вивезти. Навіть свиней не дають вивезти. А свиня їсти хоче, га? То по-людськи робити так. Ви викликали правоохоронні органи, можливо? Все, викликаємо, все викликаємо. Ніхто нам не допомагає. Керівництво агроланівців запевняє, що санепідемстанція провела огляд підприємства, після чого проблема поганого запаху була усунена. На протязі цього процесу створення підприємства виникли певні проблеми з неприємним запахом. Громада привернула до цього увагу, були здійснені заходи щодо вирішення цього конфлікту конструктивні і підписана угода між громадою і підприємством, як один з пунктів якої було вивезення поголів'я. Чи це єдина проблема, неприємний запах, через яку хочуть закрити підприємство? Дивіться, нас звинувачують в дуже багатьох речах. В одній з публікацій я прочитав, що наше підприємство отруює навколишнє середовище викидами двоокису вуглецю. Ну, даруйте, це навіть, ну знаєте, для людини, яка володіє знаннями в межах там школьного курсу хімії, це неможливо коментувати. Голова підприємства наголошує, що раніше проти закриття свиноферми була подана заява на розгляд обласної адміністрації, але її проігнорували. Ми визнаємо, що ми не ідеальні, у нас є там певні проблеми з дозвільною документацією, але їх вирішення залежить не тільки від нас. Це є продукт, так би мовити, взаємодії з владою, чого ми, власне кажучи, і добиваємося. Ми намагалися потрапити до нього на прийом, ми звернулися до нього з відкритою заявою. Ніякої реакції зі сторони влади ми не маємо. На місцеву владу ми вже не покладаємося, бо я маю на увазі місцеву ланівецьку владу. Тому ми вдалися до такої дії. Мирна акція протесту, пікет. Чого я вимагаю? Ну, дивіться, я реаліст. Я думаю, що мені вдасться передати чергову заяву. Далі подивимося. Для підготовки звернення до керівництва Тернопільської обласної адміністрації пікетуючі залучили експертів. Пану Барні Степану Степановичу, працівників трудового колективу товариства «Агроланівці». Звернення. Шановний Степане Степановичу, так і не дочекавшись від вас, реакція на наш відкритий лист, трудовий колектив працівників товариства «Агроланівці», члени їх родин, прогресивна громадськість міста змушені вдатися до більш дієвих акцій, покликаних привернути увагу до наших місцевих проблем, котрі, як ми вважаємо по великому рахунку, є загальнодержавними. Бо кожна громада є ланкою одного єдиного загальнонаціонального організму. Ми стурбовані бездіяльністю влади щодо вирішення конфлікту навколо згаданого підприємства, котре є стратегічно важливим бюджетоутворюючим господарським об'єктом на тлі повного розвалу тутешньої виробничої сфери і пов'язаного з нею зростаючого безробіття. Все це стало наслідком усунення місцевої влади
від вирішення тієї проблеми, а від недавно і відвертого потурання тим, хто бездумно штовхає місто в глухий тупік економічного безвихіддя, і тим, котрі, можливо, переслідуючи свої маленькі приватні інтереси, вочевидь ігнорують державні. Не можна дозволити знищити господарство, історія якого сягає ще 40-х років минулого століття, і підвалини якого закладали два покоління ленівчан. Тим більше, що відколи триває протистояння, це вже майже рік, в місті і на території міської ради не створено жодного іншого виробництва, жодного додаткового робочого місця. Натомість існуюче агропідприємство, створене, до речі, на прохання і за підтримки попередньої влади, тепер чомусь стало небажаним для нового керівництва. Це не можна не помітити, ознайомившись з останніми рішеннями міської ради. Вважаємо, що в умовах зовнішньої воєнної агресії такий підхід до нашого підприємства є неприпустимим і відверто злочинним. Чи може далі існувати місто, де виробництво з колективами понад півсотні осіб можна порахувати на пальцях однієї руки? Якщо когось такий стан справ і влаштовує, то тільки тих, хто однією ногою застряг у лишатах вчорашнього дня. А всі інші свідомі жителі запитують себе, що ж далі? Запитуємо про це і ми у вас, Степане Степановичу, як найвищого в області провідника і гаранта політики підприємства нашої держави, і сподіваємося нарешті бути почутими. Від імені трудового колективу голова товариства «Агроланівці» Вадим Арістов. В результаті керівництво облдержадміністрації вислухало вимоги працівників та пообіцяли, що очільник області зустрінеться з представниками обох пікетуючих сторін та вже скоро у цій ситуації поставлять крапку. Це дуже важко сьогодні стати на одну сторону чи на другу сторону. По-перше, і там люди ланівчани, і там ланівчани. Влада може бути, я вважаю, чесним, добросовісним арбітром посередині. За словами громади, вже раніше було одне звернення до Степана Степановича, але воно, як вони кажуть, залишилося поза увагою. Чи можете це якось прокоментувати? Ну, я думаю, це неправда, що без уваги. Ми прийняли цілу низку заходів. Яким чином? Ну, що ми зробили? Все-таки треба було обстежити підприємство, треба було зібрати наявну інформацію. Туди виїхали екологи, туди виїхали санепідемстанція. Туди виїхали інші структури, щоб вам було відомо, я думаю, що вам це відомо, що на сьогоднішній день відкрите кримінальне провадження по факту порушення екологічного законодавства. Ми працюємо. Більше того, слідча комісія, яка працює там, слідчі, сьогодні витребували матеріали, верніше, порушили питання щодо експертизи, залучили експертів не місцевих, а київських експертів. Ну, всі чекаємо результату.